чисте житло государство не надало. Отримала житло я і нещасну матір свою, трудівницю, в якої 56 років стажу, 20 з них підземного шахтарського, поселила до себе. 16 років ми живемо під забором, тому що корупційні схеми нашого міськвиконкому, нашої обласної міліції забрали в нас житло, забрали землю. Ми не просимо землі, хай поверніть нам судом, справедливим судом, а не таким судом, який длився 5 років і винесли рішення, що оставить інвалідів без житла на вулиці під забором. На сьогоднішній час наш мер Куліченко Іван Іванович проситься в Верховну Раду. І він буде в Верховній Раді. Він уже місто Дніпропетровськ опустив ниже міської каналізації. Він і Україну допоможе в ту ж саму яму згребти. Порошенко, просимо вас, ваші доручення, доручення Яценюка у мене на руках, підписані 2004 роком, 2006 роком. Прийом! Косюк, перший заступник глави адміністрації, свої питання вирішив за рахунок держави. Тих людей, яких він вигнав з вулиці Заболотного, він забезпечив житлом, державним житлом, а не так, як він викупляє. Мільярдери, що ви робите, скільки ви можете грабувати країну, грабувати обездолених людей, в яких немає ні роботи, ні зарплати, ні житла. Остановіться! Чи у вас мозги вже заросли жиром і отими яйцями нашої ряби? Шановний Петро Олексіїв, сьогодні на Майдані Незалежності зібралися матері Житомирщини. Завтра будуть всі матері України. Тут серце материнське, біль, сльози, горе і кров війни. Ми звертаємося до вас із проханням негайно прийняти рішучі міри за столом переговорів, дипломатичним шляхом, особистим прикладом своїм, щоб припинити негайно війну. Ми закликаємо до миру, безпеки і спокою. Ми хочемо, щоб наші діти, чоловіки, кохані, брати, друзі повернулися на Україну живими. Ми просимо вас прийняти негайні міри зупинити російську агресію. Якщо ви безсилі в цьому, то ми беремо в руки і ні свою ініціативу. Солдатські матері. Громадська організація «Союз матерів захист» обращається к нашему президенту, легитимному президенту, нами выбранного президенту, для того, чтобы он прекратил или дал указание прекратить работников службы безпеки, преследовать матерей воинов, которые защищают нашу незалежность. 8 числа на Майдане Незалежности состоялась акция матерей, в котрі матери Украины, тех солдат, которые защищают нашу державу, пришли на Майдан, так как это самая главная площадь нашей страны, обратиться к президенту, то бишь вам, Петро Алексеевич, и к вашей жене за поддержкой солдатских матерей, которые уже сердца не имеют, потому что безлад творится в Украине. Но по пути следования на Майдан нас остановили работники ГАИ по указанию службы безпеки. Мы хотим вас спросить, Петр Алексеевич, служба безпеки Украины, которая должна выполнять функции безопасности нашей страны и нас в том числе,
землі. До вас прийшли матері, воїни, які зараз своєю кров'ю захищають нашу незалежність і нашу територію. Вельмишановний президенте і його жіночка Мариночка, ти також мати, і в тебе також діти. І ти, мабуть, знаєш, і вже онуки, і ти знаєш, що таке зробити, що таке захворіла дитинка, що таке щось з нею трапилось. А тут діти не знають, де вони матері, не знають, що з ними. І матері прийшли за допомогою, за підтримкою, а їх переслідують СБУ своєї рідної країни. Ми що, путінський режим встановлюємо? Нас що, будуть пакувати в автозаки? Як ми бачимо, що робиться в Москві? 21 числа в Москві буде марш миру. Ми хотіли з вашою підтримкою поїхати і підтримати це починання. Треба підняти матерів Росії. Сьогодні наша акція і направлена, наша акція форум і направлена була на те, щоб підняти матерів Росії, щоб вони схаменулися, щоб вони побачили, де їх сини. Вони, їх сини зариті в нашій землі, зариті під номерами. А ви забороняєте нашим матерям звернення провести до них. Ви перешкоджаєте, не ви, а ваші служби. Ваші служби підслуховують, ваші служби погрожують. Що це таке робиться? Що це у нас зробили з нашою країною? Чи ми Путіна слухаємо, чи у нас ФСБ? Ну і що дівчатки хочуть сказати? Ви говорили. Очень хороша нагода виступити і розказати за преступну діяльність командира. Кажіть, називайте все, кажіть. Петре Олексійовичу, я звертаюся до вас, я солдатська мама. І звичайно, сьогодні не можу байдуже стояти осторонь цієї біди, яка сталася на нашій землі. Наші патріоти, наші діти, наш цвіт України прийшли для того, щоб захистити нашу рідну землю від агресора. Вони пішли з голими, відкритими серцями перед озброєними бойовиками до зубів. Вони пішли на передову для того, щоб захистити нашу неньку Україну. Мені дуже шкода, що сьогодні, мені таке враження, що сьогодні йде винищення нації, тому що вони не озброєні. І найкращий цвіт сьогодні загине. Хто буде піднімати нашу неньку Україну? Я не змогла бути осторонь і зайнялася координувати волонтерську діяльність. Хоч чимсь бути корисною у нашому суспільстві, підтримати наших хлопців там на передовій. І на сьогоднішній день мені дуже боляче чути, тому що я спілкуюся безпосередньо з кожним бійцем в зоні АТО. І коли ти відчуваєш той голос того хлопця, бійця, який каже, а якої молитви молитися, можливо, я до вечора піду в розход. Що мені далі робити, якщо у нас, каже, лише один автомат Калашніка? Мало того, що ці хлопці сьогодні патріотично, да, у них патріотичний дух, вони захищають нашу землю. Вони сьогодні не озброєні, але мало того, що ще їм до них не доходить навіть волонтерська допомога. Та, що по крихітці ми збираємо матері, небайдужі люди. Сьогодні командування 30-ї механізованої Новоград-Волинської бригади Житомирської області обдирають хлопців. Сьогодні, навіть коли приходять 4-3 машини з допомогою, вони організовують повернення назад на Новоград і там торгують отим сим. У мене є прізвища, у мене є факти. Я сьогодні не боюсь це сказати, бо я не можу спати, я не можу їсти. Я лише молюся за те, щоб сьогодні наші хлопці повернулися живими. І я йому кажу, сину, ти не хвилюйся, ти переможеш. А він каже, як тебе звати? Кажу, Надія. А ви знаєте, в мене на БТРі написано Надія, віра і любов. А ти мене бачила по телевізору? Я свій БТР об
зашив сіткою від ліжка. Ти мене бачила? Бачила, сину. Знай, що я твій ангел-охоронець. І повірте, Петре Олексійовичу, я звертаюсь до вас як до батька. Ці слова вражають до болю, вражають до сліз. Я не можу не спати, не їсти. Як можна, коли сьогодні ці бійці приходять і кажуть, що привезли мішок зеленого хліба? Що сьогодні вони навіть не мають куска хліба з'їсти. Тоді, коли комбат каже, привезли кросівки. Дайте перезутися, прийдеш завтра, ми перелічуємо. Прийдеш завтра, ми перелічуємо. І так, каже, за 4 місяці я не переодягнув ні штанів. Я не перезувся, не переодягнувся. Де та допомога, якщо сьогодні я вірю, що в держави дуже надскладний і надзвичайний зараз час. І вам, як президенту, дуже важко це все організувати. Але сьогодні громада не стоїть осторонь, сьогодні люди не байдужі. Збирають цю допомогу при тому всьому, щоб наші бійці, наші патріоти, наша еліта, цвіт нації захистили нашу землю. Тоді їх обдирають до нитки саме командування. І в мене є факти, навіть якщо сьогодні мене перестрінуть по дорозі, я цього не боюся, тому що я дуже рада, що я маю таку можливість сьогодні сказати саме вам. Вам, як батьку, тому що у мене серця вже немає за півроку, коли моя дитина була на передовій. І хотілося б, щоб більше приділяли увагу, тому що не хочу брати прикладу з нелюдів, які собак нагороджують. Наших хлопців забувають, їх треба підтримувати, їм треба дякувати. Низький уклін всім тим хлопцям, тим бійцям, які на передовій. На сьогоднішній день захищають державу. І вдячна цим небайдужим людям, батькам, які сьогодні прийшли, бо наші діти захищають не власний дім, а дім, який називається Україна. Слава Україні! Слава! Слава хлопцям, воякам, які сьогодні на передовій. Тричі! Слава! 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 І ганьба тим генералам, ганьба покидькам! Знімайте погони, негідники! Знімайте погони, генерал! І ще раз. Як до вам моєму офіцера? Он би сказав, застріліться, сволочі! Ні один пулю не пустить в лоб, за іловайський котел! Ні один, а награди ще получить! Где люди честі? Где офіцери честі? Потеряна, потеряна честь, это твой мужик. Сьогодні ми провели акцію с обращением к русским матерям, к российским матерям, которые живут на территории России. Их тоже там гнобят. Они тоже имеют достоинство и честь защитить своих сыновей, которых прислали, конечно же, прислали сюда президент Российской Федерации для того, чтобы они погибли на нашей земле Украина. Сегодня мы пришли к президенту передать ему письмо. Союз матерів, громадская организация, я голова Союза матерів, Надія Курамшина. Получаем отписки. Уважаемый Петр Алексеевич, укажите, прикажите, накажите, как угодно. Читайте письма матерей, воинов, которые защищают Отечество. Читайте лично сами. Если не успеваете, берите домой. Пусть читает ваша жена. Она вам точно расскажет, как болит сердце материнское за детей. Это первое. Второе. Сегодня мы у забора стоим у вас здесь. Мы уже неоднократно стоим. Неоднократно обращаемся к вам. Но сегодня те же женщины и тоже матери сидят у вас под забором, объявляют голодовку. Уважаемый Петр Алексеевич, уважаемый наш президент еще пока, наведите порядок в своих мозгах. Неужели вы, всего 3 месяца, находясь на этой доверенной нами должности, позволяете себе, чтобы украинские женщины сидели у вас под забором? Обратите внимание.
обратите внимание, мы уже снимали эти съемки, тут голодовали. Обратите внимание, женщины Украины под забором у ног выбранного президента. Прикажите своим чиновникам, которые вас здесь окружают, немедленно выйти и решить все их вопросы. Провести диалог так, чтобы они вам поверили. Или пригласите меня, голову громадской организации, я вам помогу в этом. Но для меня лично, матери военного человека, который сегодня защищает Отечество, позорно, что вы, президент, допускаете такое. Это наша держава, это наши сыны, рискуя своей жизнью каждую секунду и сердцами нашими, защищают наш дом Украина. А вы со своими чиновниками позволяете вот это безобразие, которое сейчас находится у вас под воротами. Немедленно, и кто не смог навести диалога с этими женщинами, они граждане Украины. Это женщины, это наши граждане Украины, нашей державы. Придут их сыновья, вернутся и защитят. Так вы еще помните еще одно. Вот это то, что СБУ, милиция, все, кто прикасаются к нашим телам, когда мы на Майдане, вырывают у нас транспаранты, толкают, наступают на ноги нам. Вы не забудьте, что наши дети вернутся с войны. И те, кто это делает, ответят за это все. Это сейчас мы, кажется, не защищены. Но вы глубоко ошибаетесь. Мать – это великая сила. Мать за своего сына перегрызет всем глотку. И вы не исключение, уважаемый президент. Начинайте наводить порядок в нашей стране. Вы сегодня посадили за стол переговоров тех, кто разрушал нашу державу. 23 года Кучма разрушал нашу державу. Все депутаты, все министры, все работники вашего вот этого здания, учреждения, секретариата президента, все работники всех служб государственных, не прошедшие люстрацию. Вы нам на выборах обещали что? Имеем право сегодня заявлять. Вы прекратили огонь с одной только стороны. На сегодняшний день 16 трупов, 16 двухсотых за момент прекращения огня. Вы убили 16 сердец материнских. Больше 60 человек раненых. Уважаемый Петр Алексеевич, пока еще уважаемый, наведите правильный лад в стране. Вы верховно-главнокомандующий, вы не дипломат. Вы верховно-главнокомандующий президент. Одевайте шинели, идите на войну, как Чапай. Впереди вы должны идти. Если они не умеют воевать, давать правильные указания, чтобы наши сыны, защитники Отечества, герои Украины, погибали, идите во главе войска. Одевайте шинель, идите в АТО. И наводите там конституционный лад. Пусто, ніхто не ходить. Тогда я принесу с печатью. Я вам не дам письмо. Мы с вами вместе заходим. К нам всегда выходит
человек, я звоню по телефону, к нам выходит человек с печатью, регистрирует. Потому что в ящик бросать громадским организациям, я могу и пожалуйста, вот там бросить если, в ящик. Если пройдете в бюро пропуск, пройдем вместе. Пойдемте. Пойдемте. Не, ну мы так все сделаем. У меня все с собой. Хорошо. Пойдемте. Женщина. Надя, звони, если тебя арестуют. Кто арестует? Чи він щось рішить? Ми знаємо, ми вже столкнулися. Отак, що ми